Шокуюча аварія у столиці. Просто на проспекті Перемоги перекинулася багатотонна фура. Фура Рено, як говорять свідчителі, двигалась в сторону виїзду із міста. По якоїсь случайності її підрізала маршрутка. Водитель став уходити від удара, виїхав на обочину, збив кілька освітлюючих опор, в результаті чого фура перекинулась. З цистерни на дорогу відразу полилася рідина. Люди навколо не на жарт перелякалися, але запах сповістив свідків. Це не бензин. Вантажівка перевозила більше 20 тонн рослинної олії. Фура, яка перевозила олію, значить 22 тонни, значить, знаходиться, перекрила повністю проспект Перемоги, поблизу за номером проспект Перемоги 112. Рятувальники кажуть, якби в цистерні була не олія, а пальне, наслідки аварії могли б бути просто жахливими. На проспекті Перемоги велик величезний затор. На місце ДТП одразу прибули всі екстрені служби міста. Але якимось дивом ані водій фури, ані хтось ще в цій карколомній аварії не постраждали. Рятувальники взялися змивати з дороги олію та обрізати загороджувальний паркан, в який влетіла вантажівка, аби кран зміг прибрати її з дороги. Тим часом навколо місця пригоди зібралося багато зівак. Дехто, дізнавшись, що фура перевозила олію, вирішив трохи зекономити на продовольстві. Через аварію працівники ДАІ закрили частину проспекту Перемоги, аж поки вантажівку не прибрали з дороги. Всі обставини у всіх розуміннях масштабної автопригоди з'ясують слідчі.